Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні на огляді посилка з аукціону Віоліті. От, вирішив придбати листівки. Зараз вам покажу. Покажу, чого їх придбав, в принципі. От. І подивимо, що у нас там цікаво прийшло. Угу. Так, у нас дуже цікаво, це у нас, в принципі, самі листівки. Листівки добре перекладені. Ну що ж, давайте будемо дивитися перша. Перша ось така ось листівка. В принципі, чому їх придбав? Підписні і мають марки. У мене є, ну, є трохи листівок, але немає ні одної з марками. От. Вирішив придбати ось таку ось собі листівку, щоб було в колекції. В принципі, тут ніякої... На такої, ну, можна сказати, цінності, я думаю, що немає, бо ціна у них була всі листівки по 20 гривень. От, посилання під відео буде от, на даний лот. Ну, от така от листівка була куплена за 20 гривень на аукціоні Віоліті. Тихонько 3. Зараз дивимося наступну листівку. Ось така ось листівка. Там щось написано, але нічого не видно. Теж має таку марку. Погашено, положено. Також Полтава, бачите, їхала в Полтаву. Святом вітали, Христос Воскрес. От. Ось таке. В принципі, я ж кажу, за чого я їх придбав, щоб були марки. Потім я більш така детальна, бо в мене є листівки, а з марками ні одної немає. Є навіть підписні, але без марок. От, а це в мене вже будуть з марками. Ну і третій, останній листівник. Це теж якась скульптура, це треба поізучати. От. Такі ось цікаві штампи має. Ну і теж такось. Кстати, так цікаво проштамповано. Полтава, Казачія 2, так вулиця. От, Христос Воскрес. От я. Я не експерт в них, не знаю. Ну от рішив придбати, щоб в мене були колекції з марочками проштамповані, погашені. Так що, в принципі, я думаю, мені здається, ці листівки такої цінності. Ну, по зображенню так собі. От рідкості теж, ну не знаю, я кажу, не експерт. Ну, ці лоти були придбані, так що до вашої уваги представив. От, якщо там є в мене, то розбирається, напишіть ціни, не ціни. Ну, то для моєї колекції будуть даний лот. Не для перепродажі брався, просто в колекцію положити, я ж кажу. У колекції є марки, і марки є, і не, листівки, ну, проштампованих. З марками не було, нема жодної. Отак от вирішив придбати, щоб були теж в мене колекція. Всім дякую за увагу. Хто не підписався, підписуйтесь. До нових зустрічей на моєму YouTube-каналі. Всім до побачення.